буде багато в центрі людей, кафушка. Кафешка буде ці сидіти. Зараз жара. Тільки я один. Шнирю по Полтаві. В жару серед білого дня. Нічого, проїдемося вечірком. До кінця літа проїдемося по любе. По любе. Я люди уста. Жара, конечно, виматує. Та й на пляжики надо буде ще разок хоча б з'їздити за літо. О, що це у нас? X6. Ах. Харков? Харков. Ах, какой Щось водоканал уже, эти пшикалки не работают, уже не свяжися. Заснула чи що? Тиха година. Які страшні нухті. Це жесть. Такого в розвідку не возять. Везаємо з такими ногтями. Хто очі ліцезріє, то можете поставити на паузу. Зато зняв свої калоші і розслабив батони. Книжка під головою, що саме цікаво. Ще й читає.
по вечерах, да? Коли трезво. Вільна людина, що ви хочете? Не то, що ми. Штани колись такі маленькі були, я пам'ятаю, як здорові повирізали, нові посадили, які вони вже вимахали. Встану. Сонечко десь за тучку зайшло. Блін, щось туалет хочеться, я вже раз там садив паркуш. Звісно, лучше потом вийшло, ну щось ніфіга. На Зігіна, кроме торгового центру Київ, навіть не знаю, де туалети. Ну туди пертися, потім на второй етаж підніматися, не хочеться. Десь кудись з вами доїдемо та попрощаємося, кущі схожу. Так, можна через Юровку. Давайте, починали з Юровки. Погнали через Юровку і назад. Що то Шевролет? Шевроле. Приїдемо далі на ту сторону. Давайте, зараз вам ще 4 хвилинки приїдемося, там вже попрощаємося, там я вже буду спускатися, підніматися, хекати, кашляти, чхати.
Це, думаю, мені щось там треба купити, хліб, думаю, мабуть, і все. Кажи сюсю. Тільки хліб. Короче, можна було успіти. А, так я щас. Все норм. Все норм. Так, що це може? Школа боксу. Тут ремонтик. Тролейбусне депо. Праворуч. Це дід урвав Волгу, воно ще при Союзі, да? Був крутим чуваком, потім походу переробив її на газ, тому що ж Волга жаре бензина дуже сильно. Ну вже не крутий він чувак, як в СССР. Волга зараз асфальт проходить.